«Рекрути 1918». Фільм режисера Олексія Шапарєва показали в Ужгородському театрі «Ляльок Бавка» у рамках «Кінотолоки». Зняли про цю подію фільм. Власне, сценарій пролежав 10 років, я його витягнув і ми його реалізували, скажімо, екранізували. І, як не дивно, цей фільм зараз став актуальним. Виявилося в цей час, що в Україні знімали багато патріотичних фільмів, один з них наш. І я дуже радий показувати в місті Ужгороді його сьогодні. Протягом першого тижня травня в Ужгороді і Мукачеві покажуть українське кіно. Це патріотичні фільми про українців, зняті українцями. Вчора ми вже показували фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь». Це було в Мукачево. Цей фільм був першим нашим повнометражним фільмом, який був зроблений ще в 2011 році. Тобто у цьому році йому виповнилося вже 10 років. Далі ще буде декілька фільмів, власне. «Червоний», «Гніздо горлиці», напевно, буде. І багато інших фільмів. «Кінотолока» – спільний результат Асоціації кінокомісії України, благодійної організації «Українська аудіовізуальна фундація» та кінокомпанії «Інсайт Медіа». Захід благодійний на підтримку військових та працівників кіноіндустрії. Творчі люди зараз, деякі пішли в ЗСУ, деякі в тероборону, деякі, хто не має військових професій, кого не беруть, а також не залишається якась безділа. Тобто ми розуміємо, що ми маємо зараз в тих умовах, тут в Закарпатті, проводити культурні заходи для того, щоб підтримувати моральний дух, саме культурний продукт, український аудіовізуальний сучасний продукт, який несе в собі український культурний код, який ми мусимо зрозуміти, і зараз ми його дуже відчуваємо. Організації кіномарафону саме у нашому краї сприяв Департамент культури, національностей та релігій Закарпатської обласної військової адміністрації. Дуже багато переселенців знаходиться на Закарпатті і дуже багато діячів культури і кіномистецтва. І доки вони знаходяться тут, у нас виникла ідея, а чому б не зробити саме під час війни фестиваль українського кіно, який і був названий «Кінотолока». «Кінотолока» – це такий кіномарафон. Кіномарафон фільмів, на які запрошуються учасники фільму, актори, або сценаристи, або режисери, продюсери і так далі. 4 дні, 4 зовсім різні українські фільми. Головне – це українське кіно, це патріотичне виховання, це підтримка українського непереможного, незламного духу, каже Євген Тищук. І ця кіноакція матиме продовження.